була правда» – це картина еротичного жанру. На полотні зображувала жіноче і чоловіче тіло таким, як його створила природа і Бог, розповіла авторка Оксана Оснач. Ідея виникла дуже спонтанно. Це було спілкування з херсонками, і саме з Наталією Шушляніковою. І вона озвучила, а чому ні, чому не херсоні? І отак виникла ця ідея, і я дуже щаслива, що привезла херсонцям з надією, що це буде їх радувати, і що краса рятує світ, і може певним чином захистить Херсон, ну принаймні підніме настрій. Я слухала музику, грають свічки, чудові портрети. Я прикрила очі, і на мить мені здалося, що більше нічого не існує. Є лише атмосфера, прекрасні жіночі і чоловічі тіла. І реально це оголена правда, тому що ми такі, як є. І навіть мені здалося, війни немає. Є лише весна, є лише краса, є лише любов. Дуже їй вдячна. На виставці представлені 25 картин із серії «Гола правда». Загалом їх 60. Тепло, ніжно, інколи пікантно, але так, знаєте, так тонко і так ніжно. Це треба вміти, це треба розуміти, показати сексуальність таку, не вульгарну, а от таку саме смачну, от знаєте, от такий нюд, що був фантастично. Я в захваті від неї, обожнюю роботи всі. 23 картини з цієї експозиції написані протягом останніх 5 місяців, ще 2 до повномасштабного вторгнення. Одна з них має назву «Ніби не літай». Її Оснач написала у 2020 році. Під час окупації Херсона картина перебувала у театрі. Про її долю, каже авторка, нічого не знала. Після звільнення міста дізналась, що картина зберіглась. І на моє прохання її передали в Київ. І вона була на 2 київських виставках. І от зараз для мене дуже символічно, що вона повернулася в Херсон, ну, з надією, що і ми отак злетимося, повернемось в Херсон і будемо тут. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне, новини Херсон.